Он как раз тоже возобновился после своих травм и уже как раз может играть, выходить и помогать своей команде. Ну, а тут у нас знову штрафний, дивимося, Бергер притримував руками Брауна ідеї. Дивимося, зараз тримав за футболку, не дав ідеї як слід зіграти, хоча ідея все-таки зумів прийняти м'яч на груди. Але оскільки саме дії Бергера завадили Брауну ідею в повній зіграти у цьому епізоді, тому призначив штрафний Ярослав Козик. І Дмитро Безотосний уважно зараз формує стінку. Хороший шанс для Олександра Алієва. Це його позиція. Його точка, з якої він може пробити. Всі прекрасно знають, яким ударом він обладає. Ну і, звісно, ті м'ячі, які сьогодні є, то вратарі, звісно, від них не дуже хорошого відзиву мають. Так, завдання у них завжди ускладнюється. Алієв, удар! 69-та хвилина, Олександр Алієв дотягнувся до м'яча, Дмитро Безотосний, і Алієв втретє поспіль забиває дальнім ударом на Олімпійському. У третій поспіль домашній грі, подивіться. Ну, приблизно, до речі, схожа була позиція, з якої він забив Дніпру. Удар інакший, удар цього разу у верхній кут. І хоч дотягнувся Дмитро Безотосний, от дивимося зараз, але не зумів нічого зробити. Да, хороший удар. То, что мы и говорили, именно при таком ударе мяч меняет свою траекторию и вратарям